Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Головнокомандувач наголосив, що СБУ – потужна частина великої єдиної української армії. У суботу 25 березня головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний привітав Службу безпеки України з професійним святом. На своїй сторінці у мережі Залужний опублікував видовищне відео. Сьогодні у складі Сил оборони рука об руку із ЗСУ ви героїчно виконуєте не тільки оперативно-бойові, а й бойові завдання. Знищуєте ворога і техніку на всіх рубежах, йдеться в дописі головнокомандувача. За його словами, Служба безпеки України – це потужна частина великої єдиної української армії, яка захищає національну державність. Завдяки вам російська агентура, колабораціоністи, диверсанти та інші зрадники отримують по заслугах. Безпека держави – це безпека всього народу, додав Залужний. Крім того, Залужний і про місце деяких політиків, які починають вчити головнокомандувача. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний звернувся до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної ситуації. Залужний заявив, що політики ображають українських військовослужбовців своїми безвідповідальними заявами про те, що російські окупанти нібито без проблем щось захопили або нібито готується здача країни. Він наголосив, що українські сили оборони героїчно протистоять противнику, якого називали другою армією у світі. Окупанти зупинені в усіх напрямках і зазнають втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Залужний наголосив, що спротив повномасштабній агресії Російської Федерації став можливим завдяки національній єдності, підготовці та мотивації. Тому я звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками, адже це не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну. Ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Охочих захищати країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, йдеться у зверненні Залужного. А от голова Служби безпеки України Василь Малюк привітав співробітників із річницею створення СБУ. 31-ту річницю створення Служби безпеки України ми знову відзначаємо зі зброєю в руках, захищаючи найцінніше свою батьківщину. Та якщо рік тому першочерговою метою було стримати ворога, то сьогодні ми робимо все, аби пришвидшити звільнення рідної землі. Картина війни суттєво змінилася за цей час, і в цьому є вагомий внесок СБУ, яка пліч-о-пліч із побратимами ЗСУ та всіма силами безпеки і оборони наближає перемогу. Йдеться у привітанні. Малюк зазначив, що співробітники СБУ виконують свій професійний обов'язок з честю і великою відповідальністю, воюють у найгарячіших точках війни. Посилюємо роботу за всіма напрямками – від контррозвідки до кібербезпеки. Розслідуємо воєнні злочини окупантів, аби вони відповіли за скоєне. СБУ працює системно та ефективно. Боремося як із зовнішнім ворогом, так і з внутрішнім – зрадниками і колаборантами, які кликали «Руський мір» до нашого дому. Але ми нещадно вимітаємо це сміття і надалі продовжимо очищувати країну, заявив голова СБУ. Служба безпеки докладає максимум зусиль, аби звільнити Україну від ворожої навали, зазначив Малюк. Тож щиро вітаю всіх співробітників СБУ, які вірою та правдою служать своїй батьківщині. Ви довели, що є частиною народу, який неможливо зламати. Завдяки справжнім героям Україна була, є і обов'язково буде, переконаний голова СБУ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом!